І наостанок, судно, що не має аналогів в Україні. Тепер буде здійснювати гідрографічні роботи в Миколаївській акваторії. Урочисте підняття прапору на промірному катері відбулося 9 грудня. Без них ніякої навігації. Держгідрографія здійснює гідрографічні зйомки територіального моря та внутрішніх водних шляхів, завдяки чому розробляються навігаційні карти, порадники і посібники для плавання. Ми виконуємо такі роботи для навігації, не для експлуатаційних цілей, а для навігації, які являються первоісточником для видання морських навігаційних карт та посібників для плавання. І цей катер буде виконувати такі задачі і передавати їх в нашу філію Держгідрографії Укрморкартографію для видання морських навігаційних карт і посібників для плавання. Флот державної установи чималий, проте здебільшого це судна старого зразку, що не відповідають вимогам сьогодення. Інша справа – новенький промірний катер класу «Дельфін». Це река, це Южний Буг, це Дніпро, это можно выходить в море, идти и в район Скадовска, и Южный, и Одесса. Собственно, удаление от берега порядка 20 миль, то есть он скоростной, и загородное действие до 20 миль удаления от берега. Ну, так как 12 миль территориальной воды Украины, поэтому мы спокойно можем там работать и выполнять все задачи. Это судно чем уникально? Ему нет аналога в Украине. У нас существует главный двигатель, который движет судно к месту, но вся основная работа будет выполняться благодаря электродвигателям, солнечным батареям, для того, чтобы снизить к минимуму выхлопы, для того, чтобы наші діти, наша екологія дишали, жили. Урочисте підняття прапору на новенькому судні зустріли оплесками. Ледь стримує сльози під час промови Наталія Санкіна. Катер назвали на честь її померлого чоловіка, капітана Анатолія Санкіна, який присвятив своє життя гідрографічному забезпеченню судноплавства. Анатолий Иванович был моряком до глубины души. Для него работа – это была что-то святое. Он свое судно называл вторым домом, а свой экипаж – своей семьей. На сьогодні сезон активних робіт для Держгідрографії фактично закритий. Та вже навесні спеціалісти готуються в повній мірі випробувати промірний катер з його тихим та екологічно безпечним ходом, сонячними батареями і надсучасним багатопроменевим ехолотом. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».